Марина не чула свого чоловіка Володимира з квітня 2022 року. Сьогодні його день народження. Останній раз спілкувалися 25 квітня вечора. Йшов бой, я чула взриви, чула стрільбу. Це було останній раз. На сьогоднішній день я єдине, що я знаю, що підтверджено Червоним Хрестом, що він знаходиться в полоні. Станом на 6 грудня 2022 року його місце перебування було Курськ, СІЗО. На сьогодні я нічого не знаю. Просто тут неізвісність, вона вбиває. Ілона розшукує свого чоловіка, мобілізованого військовослужбовця 79-ї бригади. Олександр зник 3 листопада 2023 року на Донеччині. Може, хлопці, які звільнилися з полону, можливо, бачили його там, щоб написали, може, мені. Позвонила командиру, він це ж сказав таку нам неприємну новість, що він загинув. Ну, ми все-таки в це не віримо, случаї бувають такі гарні, що хлопці повертаються. Краще, я думаю, вже в полоні, та все-таки рано чи пізно, я думаю, він вернеться додому. Ми його будемо чекати до останнього. На акцію зі світлиною сина В'ячеслава прийшла Світлана. Чоловік зниклий безвісти. Жінка говорить, намагаються знайти бодай якусь інформацію про нього. Прийшло сповіщення за 22 жовтня, що він зник 23-го року. І на даний час немає. Слідство триває, частина так і говорить. Ну, а відповіді ніяких ніхто не дає. Командир не виходить на зв'язок, побратими теж. Тобто хочеться, щоб якась, щоб щось було відомо, а нічого. Подібну акцію у Новому Бузі організували вперше, розповідає організаторка заходу Тетяна. Жінка говорить, у місті та селах поруч багато родин полонених та зниклих безвісти військовослужбовців. Втім, не всі з них можуть їздити на мітинги у Миколаїв та Київ. Я вирішила в себе в місті організувати таку акцію, щоб наші рідні земляки знали, яка кількість наших хлопців перебуває в полоні, що вони справжні мужні захисники, і вони бажають найскорішого повернення додому. На таких заходах перебувають ті люди, які дійсно переживають ту саму біду, яку переживаємо ми. І завдяки цим західам ми знаємо, що одне одному скажуть і як одне одного підтримати, бо біда в нас спільна і мета одна – повернення наших рідних додому. На акцію прийшли понад 50 людей. Після заходу з учасниками поспілкувався та відповідав на їх питання начальник Південного регіонального центру координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими Аркадій Дабаян. Валентина Гурова, Юлія Філімон, Суспільне, Новини, Миколаївщина.